Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Якось так непомітно, шановні колеги, ми не звернули увагу на дуже важливу річницю тиждень тому. І я хотів би привітати усіх співавторів, в тому числі доповідача Вікторію Петрівну Сюмар, в тому числі лідера нашої фракції Олега Ляшка, Ігоря Мосійчука, Дмитра Лінька, Миколу Княжицького, інших депутатів-патріотів, які рік тому добилися квот на українську мову на українському радіо. Що ми бачимо? Колосальний поштовх, тектонічні зміни, і наш народ може чути своєю святою рідною українською мовою наші пісні. Для багатьох молодих виконавців це наше досягнення спільне стало шляхом знайти свого слухача. І безумовно, цей законопроект даний теж несе хай технічні, але позитивні зміни, і ми будемо його підтримувати. Менше з тим, зверніть увагу, шановні колеги, що сьогодні відбувається. Чи не єдину програму на телебаченні, яка захищає українську пісню, програму «Folk Music», яку веде Оксана Пекун, де наші народні пісні українські, де наша культурна спадщина, де скарби духовні наших прабатьків, цю програму хоче закрити керівництво так званого суспільного телебачення на чолі з паном Аласанієм. Радикальна партія Олега Ляшка звертається до парламенту, до президента, до уряду з вимогою не допустити закриття програми «Folk Music». Не її треба закривати, а треба більше таких програм, тому що 300 років русифікації мають дуже негативні наслідки, які ми бачимо в прифронтовій зоні, які ми з колегами Ліньком, Дейдеєм, Мосійчуком бачили кілька днів тому в Ізмаїлі на Одещині, де сепарська пропаганда працює потужно. Ми повинні захистити свій український простір, захистити українську культуру. 30 секунд, будь ласка. Це святий обов'язок кожного з тут присутніх. Захистити наш інформаційний простір, захистити культуру, захистити мову, захистити українську пісню. І завершу словами Тараса Шевченка. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава. Слава Україні!